Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». В обласному центрі відбувся перший відкритий турнір з греплінгу за версією ADCC. Організувала його місцева академія змішаних бойових мистецтв «Дамаск». На змагання приїхали більше 200 спортсменів, побувала там і наша знімальна група. Перший відкритий турнір Хмельницького з греплінгу версії ADCC зібрав більше 200 учасників віком від 7 років. Особливість змагань полягала в тому, що вони об'єднали новачків і професіоналів. Греплінг ADCC – це досить такий, от в Європі досить такий сильний розділ від греплінгу, досить такий потужний. В ньому є, лінія еліт, це спортсмени, які мають певний рівень, набагато вищий рівень. Там борються спортсмени, є рівень вищий між собою, рівень нижчий між собою так само. Тобто немає, де борються новенькі і старшими. І там ще є рівень професіонали, досить такий потужний. За перемогу на татамі боролися спортсмени з нашої, а також з Волинської, Тернопільської та Чернівецької областей. Вдало закінчилася перша сутичка для чернівецького учасника Андрія Козака. Хлопець розповів, було нелегко, проте перемога не стала несподіванкою. Я займаюся 1,5 року. У мене місце перше, третє, перше. Готується до сутички срібний призер чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв хмельничанин Денис Куропаткін. Греплінгом спортсмен займається 5 років, його особистий рекорд – перемога за 7 секунд. Чи вдасться повторити такий час цього разу, не впевнений, проте розраховує на медаль. Суперників я вже всіх знаю, вони не дуже сильні, розраховую зайняти якесь призове місце, хочу виграти ричагом. Переможців першого відкритого турніру Хмельницького з греплінгу версії ADCC визначали в кожній з 15 вагових категорій серед новачків і досвідчених спортсменів. Більше 500 культуристів з різних областей України приїхали до Хмельницького на другий вітчизняний кубок з бодібілдингу та фітнесу. Серед них були як досвідчені спортсмени, так і ті, для яких ці змагання стали дебютними. Зі скульпторами тіл спілкувалися наші кореспонденти. Обласний центр прийняв другий вітчизняний кубок з бодібілдингу та фітнесу. Його учасники – культуристи з різних областей України. Для одних змагання дебютні, для інших – чергова можливість поповнити медальну скарбницю. Попри дворічну перерву, розраховує на перемогу віце-чемпіон України 2012-2013 років Роман Голосов з Кам'янця-Подільського. Його категорія – класичний бодібілдинг. Очікую перемоги, звичайно. А як готувались? Дієта, інтенсивні тренування. От і все. Вперше вийде на сцену витончена брюнетка у смарагдовому вбранні хмельничанка Ольга Алевчук. На неї чекає виступ в категорії фітнес-бікіні. Почала тренуватися 4 роки назад, просто для себе, просто щоб прийти в якусь определену форму. Потім затягнула, завертіла. Понравилось, многих спортсменов подготовили на сцену, а потом решила, почему бы самой это не сделать. То есть начало было положено тогда. Ну и плюс парень и одновременно мой тренер, он является чемпионом Украины 2016 года в категории Men's Physique. То есть что тоже меня подзадорило доказать ему, что я тоже чего-то могу. А от тренер Ольги, чемпіон України з бодібілдингу в категорії Men's Physique 2016 року, Антон Горбань цей змагальний сезон пропускає, пояснює, поклав усі сили для підготовки своїх вихованок. Самому готуватися непросто, оскільки дуже важко себе заставити працювати на останніх підходах, на останніх вправах, на останніх повтореннях. А коли ведеш подопічних, вони довіряють, вони вірюють в мене і вони роблять все таке потрібно. Родзинкою змагань став дитячий фітнес, ним і стартували. Одна з його категорій – фітнес-моделі, де дівчата у вишуканих сукнях демонстрували свою поставу і артистичність. Якщо чоловіка в такому віці приучить спорту, то чоловік живе по розпорядку. І такий чоловік обов'язково досягає якихось вершин в житті. У дорослих учасників переможців обирали в 3 категоріях – чоловічий бодібілдинг, Men's Physique і бікіні. В усіх оцінювали пропорції тіла, якість м'язів і об'єм. Ті параметри, яких максимально наближені до ідеальних, розповіли організатори, представлять Україну вже за її межами. Ми будемо формувати по ітогам кубка зборною, яка буде виступати на чемпіонатах світу і Європи осінню. По
Подільська експедиція повернулася зі спортивно-туристичної подорожі Україною. Де побували наші шукачі пригод? Спитаємося в них самих. До нашої студії завітав один з учасників команди – Олег Гриндій. Вітаємо вас. Добрий день. Отже, з якими враженнями повернулися? 6 днів пригод? Ну, враження великі. Я не очікував побачити таку природу. Я чув про каньйон Дністровський, але думав, що не настільки. Буде красиво, буде гарно. І така буде гірська іменно природа. В Україні я не очікував, що я побачу. Чому вирішили долучитися до цієї подорожі? Ну, я багато чув від своїх знайомих, друзів про сплав по Дністру. Хотілося попробувати. І коли мені запропонували, знітіше на друзі, я годився і поїхав. Це ваша перша така поїздка, водна, так? Водна, так. По воді, так, да, це мій перший сплав. Власне, з річної подорожі і розпочали, пливли Дністром, да, три дні. Десь почали в Бучицькому районі Тернопільської області, ну, точніше, де, там десь границя Івано-Франківської і Тернопільської. І так вийшло, що по Дністру проходить границя між областями, то так і пливли по границі. З одної сторони Тернопільська, Івано-Франківська, потім Тернопільська, Чернівецька, Хмельницька, Чернівецька область. Багато що побачили, так, мальовнича природа, де зупинялися? Зупинялися біля сел, щоб води набирати вечором. На цілий день, на сутки. В деяких місцях вже є готові стоянки. Тобто зроблені навіси, зроблені кострища, щоб можна було місце під палатку. Деякі просто ставили, де можливо, де дозволяє. Ночували в наметах, так? Так. Розкажіть, що з собою брали, що має мати при собі справжній мандрівник, який в такий шлях відправляється? Ну, в першу чергу, у водний похід, звісно, треба мати спас-жилет. Це всі мали, не дай Бог. Тобто, ну, мало ли що може статися, і воду звалитися, і так далі. Вода холодна, все може бути, тому що жилет повинен бути. А так, стандартний набор, намети, спальники, ну, котли, посуда, продукти. Все під рукою, так? Все під рукою, так. Отже, що побачили цікавого? Чи на вашому боці була погода, чи ні? Погода була різноманітна. Перший день, ну, точніше, перші півдня, бо поки приїхали, поки накачали катамаран, поки його підготовили до сплаву, то вже був обід. Тобто друга половина першого дня – це був дощ, злива, намокли. Ну, все ж таки, більш-менш були підготовлені, були і одежа відповідна, і плащі. Потім було і сонце, і вітер. Під кінець, коли вже входили в Дністровське водосховище, то вже і хвиля трошки пішла. І зустрічний вітер був. Ну, погода була різноманітна, все було. Отже, перший день з дощем. Чи не було в учасників команди такого бажання повернутися, зупинитися, зійти в когось? Ні, нікого не було. Всі більш-менш були настроєні плисти до кінця, так і плили. Оптимістично, так? Оптимістично, так. Да. Розкажіть про команду, хто разом з вами подорожував? Ну, в Смельницькому нас двоє було, я і Саприкін Володимир. І 10 чоловік було з Нітішина. Це спортивний клуб «Пульсар». Там були і дорослі, і були і діти. Ну, знову ж таки, вони всі займаються. Хто кікбоксингом, хто скалолазінням займається дітей в спортивному клубі. От так от виїхали разом. Тобто всі такі спортивні, підготовлені, так? Ну, не було таких, в кого немає зовсім ніякого спортивного досвіду, ні, ну всі займаються спортом. Ті чи інші мірі, ну, спортом займалися. Чи як працювали в команді, як підтримували один одного? Мабуть, це важливо під час подорожі, так? Ну як, в основному сиділи. Ну, коли ти пливеш на катамарані на моторі, там грести не треба, ти просто сидиш, чекаєш. А вечором, да, хтось за дровами, ну, скажімо так, чоловіча половина ставила намети, дрова, кострище. Вже жіноча половина, вже їду готувала, поїсти. Ну так, атмосфера була нормальна, всі якось так зійшлися разом. Ну, не перший похід в кожного, ну просто я в гори ходив більше. Так. Хтось народ теж насплавлявся 2 роки назад там, по Дністру. Правда, вони менше пройшли, пізніше стартанули. В принципі, такого, щоб атмосфера була нормальна. Такого, все добре, все так? Добре було, да, такого, щоб не було ніяких проблем. Вистачило 6 днів, щоб виконати всі завдання, які собі запланували? Так. Да. Ну, якби у нас було заплановано з 2 половин подорож, перше було дня 3-4 по Дністру, ну, трохи сплавлялося 4 дні, бо все ж таки погода трошки нас, ну, не дала то, що хотіли пройти до кінця.
І потім друга половина – це Кам'янець, каньйон, скельні заняття. Отже, Смотрицький каньйон, як вам було підніматися, спускатися схилами? Чи всі виконали завдання, всі впоралися? Ну, впоралися всі, хто хотів. Там нічого такого складного немає. Скалолазіння, в принципі, робили самі легші маршрути, вивішували страховку, лазили всі. Також працювали в альпіністській зв'язці, наскільки нам відомо, так? Ну, це не зовсім зв'язка, це працювали організацію страховки, іменно в альпіністському сходженні. Тобто вже така робота в команді, так? Да, робота в команді, більш робота з технікою, з гачками, як то називається, закладними елементами, з вірьовкою. Особисто вам де ближче? Це була річна подорож чи все ж таки по скелях? Ну, більше мені, звісно, подобалося все ж таки річна, бо на перший раз. На скелях я як інструктор це заняття вже привожу не один, мабуть, десяток раз. Тому, думаю, в мене більш-менш було це як робоча обстановка. А так, в принципі, нормально. Що найбільше запам'яталося з подорожі? Знаємо, були в Дністровському каньйоні, так вже про це сказали. Це одне з 7 див українських природних. Там були на водоспаді. Що ще побачили цікавого? Ну, все ж таки Дністровський каньйон. Саме цікаве, тому що я чув, але не думав, що буде багатокілометрові іменно стіни, обриви, як в каньйонах, як десь бачили в тій ж Америці чи ще в Великому каньйоні. Все ж таки я думав, що будуть якісь, да, круті схили поросші лісом і з невеликими виходами скель. А тут фактично декілька десятків кілометрів сплошна скеля. От це для мене було то, що я не очікував, і я його побачив. Чи хотіли б повторити таку подорож, наприклад, наступного року? Хотілося б, але ще почати далі, десь з району Галича Львівської області все ж таки пройти. І хотілося не на моторі, а пройти все ж таки, чи то на байдарках, по хрести. І не 3-4 дня, хоча б недільку-дві. Більше, так? А чому б хотіли не під мотором йти, а власне взяти в руки весла? Все ж таки так цікавіше. Такий азарт спортивний, азарт, так? Більш спортивний азарт, більш спортивний похід виходить. Ну і з Галича там починається якраз іменно, де можна вже плити. Все ж таки хочеться пройти повністю до плотини на Дністровському водосховищі. Знаємо, взимку ходили в Карпати, весною вже подорожували і Дністром. На скелях були чи плануєте ще цього року кудись поїхати в подорож? Ну, на скелі виїжджати плануємо на протязі літа. Це і Кам'янець, і Дениши Житомирської області. Ну, а в кінці липня Грузія, Казбек. Тобто такі у вас великі плани, так? Так. Я дякую вам за розмову і бажаю, щоб всі ваші плани вдалося втілити в життя. Дякую. Найближчим часом. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні до нашої студії завітав Олег Риндій. Він учасник експедиції, яка 6 днів подорожувала Україною. Ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!